виконуючи обов'язки керівника рятувально-водолазної служби Полтавської обласної ради. Для створення готовності сил комунальної установи рятувально-водолазна служба Полтавської обласної ради до дій згідно з призначенням була прийнята регіональна програма. Програма заходів з організації рятування людей на водних об'єктах. Прийнята вона була на 5 років з 2016 по 2020 років. Вищевказаною програмою було передбачено проведення комунальної установи рятувально-водолазна служба Полтавської обласної ради, роз'яснювальні роботи серед населення, особливо серед дітей. Щодо правил поведінки на воді, також проведення рятувальних, пошуково-водолазних та водолазно-технічних робіт. Підготовка місць масового відпочинку населення біля водовищ в області.